Малина? Дядь. Чао. Айде да их снимам. Айде игра се снима да их снимам. Чекай, не грижи ми телефон. Не грижи ми телефон. Чао, Лепи. Ну что ты хочешь? Что ты хочешь? Не грижи меня. Не грижи меня, Даша. Може грізе. Бачите, що із опи. Будет. Мучиться. Йой! Стоп. Кась. Кась. Оп. А ти ядеш. Мене в очі ме. Болі гаду. Де ті кошки-це, Рубі? Дядя, дядя. Де ті Оп. кошки-це? Айде, оп. Люба гарна. Рубі. Чао. Чао, лепота. Чао. Просто ще валимо, базі. Ого. О, чао, Лепі. Чао. Чао и ти. Здраво, лепота. Здраво, лепота. Хто та Люба? Какой-то напад любови. Обжалився. Добре, доста убічає ваша Люба. Це оце буде мати. Чао. Боже, что ты сладкий. Єсть? Ідящий, ой. О, браво. Ой, що само буде на букте.